Полтава має яскраву культурну і музичну історію. Одноіменний оркестр примножує надбання минулого і відкриває молодим виконавцям можливості для реалізації творчого потенціалу. Колектив постійно оновлюється, генерує нові ідеї для своїх програм. Керівник Едуард Головашич по праву ними пишається. Духовий оркестр – це потужний такий потенціал, який може виконувати любу музику. І якщо запитати людину, чи подобається їй оркестр, достатньо глянути на молодше покоління, якому там 2-3 рочки, і коли оркестр грає, вони вже ритм витанцьовують або реагують на цю музику. Це, мабуть, саме найвища оцінка для нас. За 21 рік оркестр назбирав армію фанів, як у рідній Полтаві, так і за межами області. Полтавці полюбляють не тільки популярну, джазову, а й класичну музику у виконанні духовиків. Репертуар постійно розширюється. Для нас актуально все. І нова стилістика, і нові якісь віяння, і те, що з'являється в українській естраді, і в європейській, і так далі. Святкова програма була дещо незвична. Взяли не так багато інструментальних творів, зате дали розвернутися запрошеним солістам Руслану та Оксані Христиченко, а також Альоні Шмельовій, Віктору Щербакову. Виконували класичні композиції, як-от «Незабутні очі чорні», так і джаз, популярну музику – Гершвін, Пол Кларк, Майкл Джексон, Ванесса Мей. Едуард Головашич зазначає, полтавська публіка водночас лояльна і вимоглива, тож музиканти прагнуть її не розчаровувати. От і цього разу вдячні оплески і квіти після кожної частини програми.